В облдержадміністрації представникам ЗМІ міста вручили подяки та відзнаки за сумлінну працю і професіоналізм. Увага влади не випадкова. 16 листопада в Україні відзначатимуть День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Саме цього дня, 1924 року, в Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді телевізійники та радійники відзначають цю дату як професійне свято. Нині до них долучилися представники інтернет-ЗМІ та зв'язківці. Насправді від їх щоденної наполегливої роботи залежить успіх усіх наших колективів, усіх засобів масової інформації. Вони живуть новинами. Завдяки їм ми щоденно в курсі всіх подій. Це люди, які працюють в кадрові та за ним, яких ми чуємо та не чуємо. Це оператори, звукорежисери, монтажери, оператори ефіру, технічні працівники. Вони щодня старанно виконують роботу та намагаються змінити світ на краще. Вони інформують нас про події сьогодення. Це розважати, інформувати і залучати. Так розуміє свою роботу Михайло. На радіостанції «Буковинська хвиля 100FM» хлопець і звукорежисер, і ведучий. Михайло Шикор разом із вами. Михайло розповідає, що пишається своєю професією, вважає, що саме робота працівників медіа, які залишаються за кадром, є надважлива. Завдяки ним ми зараз сучасному медіа маємо хороший звук, хорошу картинку, там такі незрозумілі слова для людей, як Full HD, стають звичним ділом в їхніх телевізорах. А ось Сергій завжди за кадром, його не чують і не бачать глядачі. Однак без його роботи неможливий ефір телеканалу «Чернівецький промінь». Я оператор ефіру. Завдяки мені чернівчани можуть бачити найактуальніші новини міста. Сергій розповідає, пишається командою, з якою працює. Тільки на нашому каналі виходять щогодинні новини, також стріми, включення наживо. І ми завжди на вістрі подій. Нині роботу наших колег відзначила обласна рада. Грамоти також вручили всім працівникам чернівецьких медіа. До нагороджень долучилися й міська рада та обласна адміністрація. Однак подекуди жорстка, але конструктивна критика телеканалу «Чернівецький промінь» владникам не до душі, тому грамот у них не знайшлося. Втім, найкраща нагорода – це наші глядачі. Живемо, творимо і змінюємо світ на краще разом. Дякуємо, що ви у нас є.